Трилогія ретро-романів Ольги Саліпи «Будинок на Аптекарській», «Брошка гімназистки» та «Пташка на долоні» описує події в Проскурові 20-го століття та вже в сучасному Хмельницькому, розповідає письменниця. В кожній із книг хмельничани можуть впізнати звичні локації в історичній частині міста на сучасній вулиці Проскурівській. Перша книга «Будинок на Аптекарській» – головна героїня лінії сучасної сюжетної приїздить в Хмельницький на похорон свого батька, але його смерть виявляється досить такою таємничою. І розгадку цієї таємниці їй підказує листівка, яку вона знаходить із зображенням будинку Людвіга Деревоєда. Друга книга «Брошка гімназистки». Наталія Харюзова, директорка пансіонату жіночого, дуже мріє про те, щоб її пансіонат отримав статус гімназії. Але для цього репутація закладу повинна бути бездоганною. Але в неї є недруги, які намагаються цьому перешкодити. Третя книга «Пташка на долоні». Тут дія відбувається в медичних закладах нашого міста. Дуже багато відомих лікарів, ними славився наш Проскурів. Дія відбувається в 1917-18 роках. Це післявоєнні роки, період, коли в місто заходять австрійські війська, нібито миротворці. Але як вони потім поводяться з мешканцями міста, про це є і в книзі. Ольга Саліпа розповідає, в роботі над романами працювала із історичними документами та спілкувалась з хмельницькими краєзнавцями. Ці книги письменниця виставляє на благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Потрібно задонатити на рахунок благодійного фонду «Волонтери Поділля» будь-яку суму від 100 гривень і написати в коментарях під дописом, де проводиться ця лотерея, про те, що ви берете в ній участь, надіслати в приватні повідомлення управлінню підтвердження того, що ви перерахували певну суму, і учаснику лотереї буде присвоєний номер. Залежно від суми, яку він задонатив, кожні 100 гривень – це окремий номер. Благодійний аукціон із розіграшем трилогії книг Ольги Саліпи відбудеться на сторінці Управління культури Хмельницької міської ради 13 березня о 12-й годині. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.